Друзі, всім привіт! Сьогодні 24 березня і всім вітання з Києва. Всім вітаннячку з Києва. Семен, скажи привіт. Отже, друзі, свої проблеми здаються мізерними по зрівнянню з тим, що сталося в Києві. Ви знаєте, я вставлю зараз те, що знімає Коля. Ви знаєте, що у мене останні відео, і взагалі мої відео, це київський відеощоденник. І я намагаюся правдиво показувати ситуацію в Києві, в тому місті, в якому я живу. Київ – моє місто. Я показую своє життя. Ви на каналі Ірина Київська. Підпишіться і поставте лайк цьому відео. І будьте зі мною, друзі. Отже, я показую своє життя, яке мало чим відрізняється від життя інших українців, які живуть в тилових містах України. Отже, друзі, я Колі завжди кажу, не знімай, не підходь так близько до вікна. Не знімай. Я вже в 100 разів в своїх відео говорила, друзі, що шахеди прокладають шлях повз нашого будинку. Вони тут літають щоночі в нашому районі. Атака була з 22 на 23 березня, це з суботи на неділю. Наймасованіша атака за останні часи вона була. Значить, в Києві 5 районів постраждало. У нас, в нашому районі, є загиблі, є повністю повибиваті шибки, балкони у багатоповерхівці. Люди постраждали, і люди страждають по сей день від цієї війни. Друзі, що хочу донести до вас, що справа в тому, що вони ж б'ють не по енергоструктурі, а вони б'ють по житловим масивам. Ось що страшно. І зараз щоночі це відбувається. Подивіться цей жах і зверніть увагу особливо на звуки, наскільки близько від вікна йде звук шахеда. Тобто він летить просто через нас. Шахеды, куда вы летите?
Ну що, побачили, що прямо повз наш будинок вони летять. Ну, це трагедія, слухайте. А сьогодні прокинулась вранці. І що, друзі, що хочу вам сказати? От дивіться, хто слідкує за моїм каналом, ви знаєте чудово, що я скасувала подорож до Риму. Вона мала бути сьогодні. Сьогодні ми мали виїжджати поїздом до Будапешта. Так? І там у нас був літак до Риму. Значить, що я хочу вам сказати, друзі? Бог є, і Він мене веде. От дивіться, сьогодні вранці просинаюся, і новина. Значить, кібератака на Укрзалізницю. Що там зараз робиться? Я подивилася новини. Що робиться зараз на вокзалі? Люди не можуть поїхати. Вони стоять в касах. Значить, зараз навіть міжнародні рейси на ці 2 дня, 24-25 березня, вони скасовано онлайн-продаж міжнародних поїздів, квитків на міжнародні поїзди. І що вони пропонують, Укрзалізниця? Приходити прямо до потягів і там вирішувати свої питання. Тобто і в касах продаються квитки, і на платформах будуть садити людей, якщо негайно треба виїхати. Ну, коротше, колапс отакий, от хаос на Укрзалізниці. Ви можете уявити, що відбувається останніми днями? Це в режимі перемир'я. Це перемир'я. Цікаво, перемир'я оце, воно на 30 днів, да? Для кого воно? Для України, для них? От, чи вони взагалі нічого вже святого в них нема? Великий піст, вони ж така держава, ну, православна, так, віруюча, так? В Великий піст робляться отакі справи жахливі. Це що? Це як, друзі? Так от до чого я кажу, що Бог мене веде, друзі, це точно, по життю дуже багато разів були такі моменти, коли здавалося б, безвихідь жахлива, а ми випливаємо з цієї безвиході. Так було і тепер. Дивіться, це ж треба було мене підвести, да? Доля мене підвела до того моменту, що я з певних причин відмінила подорож до Рима, яка сьогодні мала була розпочатися. Тепер дивіться, Бог з ними, з тими поїздами, але яке було бомбардування? Це б ми з Колею без Маріанни хотіли їхати, у нас було заплановано, вже проплачено все, куплені квитки. Без Маріанни ми мали їхати. Але ви можете собі уявити, я б собі просто не простила б того, що ось така ситуація в Києві зараз. Ви можете собі уявити? Я б просто не простила. Якби я знала там у Римі, я б там же ж у Римі дивилася новини, і якби я бачила, що тут в Києві відбувається, ну все, це мені Рима ніякого не треба було б. Ось чому я зрозуміла для себе, що оці мандрівки під час війни – це не така небезпечна справа, як ми всі думаємо. Ти поїдеш, а тут щось станеться, і що далі? Ну ти ж собі не простиш цього, правильно? Оце така ситуація, друзі. От, і я ж почала відео з того, що ми з Колею свої справи вирішували, да, і робили ті покупки, які нам необхідні. І от дивіться, ви ж дивилися попереднє моє відео про дешеві меблі. Я зняла бюджетні меблі в торгівельному центрі Б-52. Це дуже хороший торгівельний центр, де можна купити меблі. Там до війни були взагалі меблі еліточка, високого класу. Ми там в цьому салоні купили багато меблів собі.
от до війни. Зараз не такий вибір, але зараз теж є. Так от ми з Колею у неділю, після цього страшного бомбардування, оцих шахедів всяких, ми у неділю з Колею були ж знову в цьому магазині. То я була в суботу сама, а в неділю ми з Колею вдвох туди пішли і вже вирішували свої проблеми. Друзі, я приголомшлена тими подіями, які зараз в Києві. Я не можу відійти. 23 числа, от березня, да? І новини дивлюсь, а там розказують про загиблих, про цю жінку, яка згоріла живцем фактично, так? Тому що шахед прилетів на верхній поверх, і вона там загинула. Ви знаєте, і не змогли сусіди відкрити двері, тому що броньовані двері, бачите, які міцні броньовані двері? Сусіди не змогли нічого зробити з тими дверима, вони хотіли відкрити, хотіли вивільнити, звільнити її, спасти її, але не вдалося. Ось так, друзі. І у людей повибивані шибки, постраждалих багато. Ви знаєте, і це що таке буде тепер кожної ночі? Це кожної ночі буде такий жах. Я помітила серед моїх колег, що я помітила серед людей на вулиці, йдеш по вулиці, воно ж видно, хто про що розмовляє, які настрої. Паніки в Києві немає, хаосу в Києві немає. Тобто відносно все спокійно. Життя продовжиться, щоб не було. Розумієте? От. А в мене оці дні, виходить так, що це ж канікули. Я більш-менш вільна, і тому більш-менш, тому що зранку ми всі на роботі, а потім я можу на цих канікулах поїздити по Києву, щось цікаве познімати. Друзі, якщо буде хороша погода. Погода зараз в Києві холодна, холодний вітер, холодно. Я дивилася новини, і от як люди показували людей на вокзалі київському, на залізничному вокзалі, і показували реакцію людей на оце все, що там зараз робиться. Люди спокійні. Вони посміхаються, вони спокійно аналізують ситуацію, дають інтерв'ю журналісту. Тобто такої паніки і хаоса, як хтось, можливо, вони розраховували, що тут буде взагалі колапс якийсь на залізничній дорозі. Ні, цього нічого немає, все нормально, все в порядку. Так що поділилася з вами ситуацією в Києві. Це включення було у мене екстрене. А завтра я вже не буду мішати сюди в цю серію, домішувати матеріал, а завтра я покажу ще наші походеньки з Колею в неділю, після отої атаки, в меблевий оцей магазин, щоб ви подивилися, чим же це вся епопея це закінчилася. У дівчаток ще був одне питання до мене. Аріно, у вас дуже гарні тюльпани, і вони довго стоять. Друзі, зараз я вам свій секретик трішки розшифрую. Значить, дивіться. Зараз, ви ж знаєте, що індустрія краси, дизайну інтер'єрного, вона не стоїть на місці, ця індустрія дизайну. Воно все в русі, воно розвивається. Щось, оці штучні квіти раніше були із тканини, а зараз, не завтра, а зараз вони латексні. Тобто, дівчатка, латексні тюльпани, наприклад, їх не відрізниш від справжніх. У мене на 8 березня ви бачили шикарний букет, так? Шикарний букет квітів. І зараз такий букет тюльпанів коштував 1000 гривень. Да? Ну от скажіть, якщо я люблю, щоб у мене постійно були квіти в квартирі, я можу, а вони постояли в мене 5 днів, ті тюльпани. Я можу кожні 5 днів купувати собі букет за 1000 гривень, ставити в вазу? Ні.
Для цього і існує інтер'єрний дизайн. Зараз вам покажу. Дивіться, всі ви пам'ятаєте ось цей букет. Вони як справжні, але вони латексні. Ось, дівчата, дивіться. Бачите? Ви їх не відрізнете, їх отак в руку береш, вони взагалі як натуральні. Ви бачите? Це як натуральні квіти йдуть. Ось латексні тюльпани. Вони як живі, ще раз повторюю. У них таке листя, таке стебельце, що вони як натуральні. Ось вам, будь ласка. Хіба ми могли взагалі таке подумати, що може таке бути? Тому що із тканини квіти відразу їх видно. А ці ніколи ви не скажете, що це не живі. Ось так. Оце мої секретики, це я вам розказую. Ось. Гарні, да? Гарні. Так само і ці. Зараз візьму вазу, вам покажу ближче, тому що дівчата зацікавили. Теж, ви бачите, тут навіть штучна мімоза. Котики тільки натуральні, а то все латексна квітка. І вона як справжня. Дівчата, вона як справжня. Обставилася квітами, буду так з вами розмовляти. Ось така розмовлялка сьогодні получилася. Пишіть свої враження, пишіть свої якісь оптимістичні поради, бо щось я поникла зовсім. І, знаєте, єдине, що радує, ще раз повторюю, слава Богу, що ми з Колею не поїхали в цей день до Риму. Слава Богу, що я поїздку відмінила. Ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал уважно, ви пам'ятаєте, з чим це було пов'язано. Ось так, друзі. Так що, краса, да? Вони як справжні, їх не відрізниш взагалі. Взагалі. Вони як справжні. Так що так, дівчатка. Черговий влог відеощоденника буду завершувати на цьому. Була рада з вами зустрітися. А завтра дивіться продовження епопеї з меблями, а потім з вами погуляємо вже в середу по Києву. І покажу вам дуже-дуже цікаві місця і погуляємо з вами, як це ми вміємо і можемо з вами. Я бажаю вам тихих днів, рівноваги в своїх емоціях, в своєму світосприйнятті. Всіх розумію, всіх підтримую морально і душевно, і духовно, тому що точно така ж українка, як ви. Українці, тримаймося, виживемо і дамо відсіч отим, які нас постійно жахають і кошмарять. Пока, до зустрічі на моєму каналі.